Збірна України дізналася розклад своїх матчів у новому сезоні Ліги націй. Барселона підтвердила травму Френкі де Йонга. В ATP затвердили медичний протокол для проведення турнірів. Фантастична осінь. Збірна України з футболу дізналася розклад усіх своїх матчів у новому розіграші Ліги націй. УЄФА офіційно затвердив календар турніру. Сині-жовті гратимуть у дивізіоні А в одній групі із Швейцарією, Іспанією та Німеччиною. Перший поєдинок команда Андрія Шевченка проведе 3 вересня із швейцарцями. А вже за 3 дні на українців чекатиме протистояння із Фурією Рохою. 10 жовтня наша збірна зіграє із Німеччиною, а 13-го повторно з іспанцями. У листопаді Україна проведе ще 2 заключні гри – 13 числа проти Бундестім та 16 проти Швейцарії. В українській прем'єр-лізі на фінішну пряму вийшов 27-й тур. У єдиному матчі неділі «Зоря» впевнено подужала Десну та зрівнялася за очками із «Динамо». Вже на старті гри підопічні Віктора Скрипника змінили нулі на табло. Забитий м'яч в активі Владислава Кочергіна. Подвоїти перевагу луганцям вдалося по перерві, відзначився Богдан Михайліченко. Тож 2-0 – перемога «Зорі». Гру «Карпати Олімпік», яка була запланована також на неділю, скасували через спалах COVID-19 вже у донецькій команді. Завершиться 27-й тур у понеділок поєдинком «Динамо-Колос». Повернути фанів на трибуни. Барселона може стати першою командою з європейського топ-чемпіонату, яка проводитиме домашні матчі з глядачами. Таку новину розповсюдила видання Mundo Deportivo, посилаючись на заяву прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса. Останній анонсував вихід країни з надзвичайного стану і поступовий перехід до звичного життя. Також Санчес додав, в окремих регіонах глядачі вже можуть відвідувати футбольні матчі. Блауграна сподівається, що влада дозволить їм хоча б на третину заповнити Камп Ноу на гру з Атлетико Мадрид. Матч пройде 30 червня. Та якщо присутність фанів на грі з матрацниками залишається під питанням, то те, що в цьому поєдинку Барсі не зможе допомогти Френкі де Йонг, відомо точно. Каталонці підтвердили травму нідерландця. Медичне обстеження показало, що у хавбека пошкоджений камбалоподібний м'яз. Конкретних термінів відновлення гравця у клубі не повідомляють. Очікується, що де Йонг пропустить близько 3 тижнів. Відповідно, Френкі не зіграє не лише з командою Дієго Сіміоне, але й з Атлетико Більбао. У поточному сезоні де Йонг провів за Блауграна з 35 матчів у Мері та забив 2 м'ячі. Останній тріумф короля футболу. Рівно півсторіччя тому збірна Бразилії на чолі з легендарним Пеле виграла чемпіонат світу 1970-го. І для нестримного форварда Ріо Загало. І у багатьох цей спеціаліст не викликав довіри. У Бразилії добре пам'ятали фіаско 1966-го, коли їхня команда не змогла вийти навіть з групи саме під керівництвом Загало. Проте повернення вийшло казковим. На груповому етапі бразильці не залишили шансів своїм суперникам, обігравши Чехословаччину 4-1, Англію 1-0 та Румунію 3-2. Не виникло серйозних складнощів у жовто-зелених і у плей-офф. У чвертьфіналі зі свого шляху вони прибрали Перу 4-2, а у півфіналі Уругвай 3-1. У матчі за титул Селасао зійшлися з Італією. У чемпіонаті світу було прийнято рішення, що збірна, якій вдасться завоювати заповітний трофей тричі, забере його назавжди. А Бразилія і Італія до цього моменту. Радість болівальників жовто-зелених не знала меж. Десятки тисяч бразильців, які зібралися на одній з вулиць Ріо-де-Жанейро подивитися поєдинок, після його завершення просто шаленіли. Найкращим гравцем Мундіалю було визнано Пеле, хоча король футболу забив лише 4 м'ячі проти 10 у Після 1970-го знову стати чемпіонами світу Бразилії вдалося аж через 24 роки, у 94-му. А останній наразі для себе тріумф на Мундіалі Селасао оформили у 2002-му, за що й отримали прізвисько «Пентакампеоне». В НХЛ ще не визначилися з містами для догравання сезону. Відомий журналіст П'єр Лебрюн поділився інсайдерською інформацією, де базуватимуться команди, які боротимуться за Кубок Стенлі. За його постом у Твіттері, шорт-лист з 10 локацій скоротився до 6. Відомо, що залишились 3 канадських міста – Ванкувер, Едмонтон, Торонто, а також Лас-Вегас. Керівництво ліги та профсоюз гравців оберуть ще 2 центри, які приймуть турнір до кінця наступного тижня.
Шестиразовий чемпіон світу з Формули-1 Льюіс Хеммельтон має намір створити власний комітет, робота якого буде зосереджена на збільшенні расового різноманіття в автоспорті. Британець планує залучати чорношкірих людей в сферу науки і високих технологій. За задумом пілота Мерседеса, пізніше це допоможе представникам расових меншинств працевлаштуватися в індустрії автоспорту. Раніше Хеммельтон повідомляв, що на гран-прі Австрії має намір провести перформанс, присвячений проблемі расизму. Він чудово поєднує аматорську кар'єру з професійною і у свої 20 вже є майстром спорту міжнародного класу. Андрій Ісаков прийшов у бокс в 10 років. За цей час він і Чаран виграв понад 200 аматорських поєдинків та 3 професійних. Під час карантину боксер підтримував форму, тренуючись в себе на подвір'ї. Вже на початку липня Ісаков повернеться у ринг, аби додати у графу звуття ще одну вікторію у профі. Насамперед, у нас була важка підготовка, дуже довгий час. Я гарно підготовився, я буду показувати хороший бокс. І, звісно, ми надіємося на перемогу. Ми йдемо за перемогу. З двома із трьох попередніх опонентів Андрій розправився ефектними нокаутами. Свій наступний бій вінничанин також планує завершити достроково. Ми на багатьох тренуваннях, зборах відпрацьовуємо цей удар через руку. Звісно, я не хотів заряджатися, це вийшло на автоматі. Ми до цього йшли, ми вчили це, тому так і вийшло. У збірній України Ісаков є спаринг-партнером найкращого боксера світу серед аматорів Олександра Хижняка. Саме старший товариш по команді, який є чемпіоном світу та Європи, залишається для Андрія головним прикладом для наслідування. А ще їх поєднує спільна мрія – золото Олімпійських ігор. Звісно, найбільшим прикладом є для мене Саня Хижняк. Ми завжди стоїмо разом в парах, готуємо один одного, завжди підтримуємо один одного, спілкуємося. Він для мене є головним примером. Моя ціль, звісно, це дійти до чемпіонських поясів і боксувати на світовому рівні з великими боксерами. Четвертий за ліком профібій Ісаков проведе 1 липня у Києві. Суперником непереможного вінничанина стане боксер з Чернігова Вадим Костючок.